Від найпростішого армійського взуття до найсмачнішого домашнього борщу. Продукція місцевих підприємців, орієнтована на потреби армії, не поступається західним аналогом, кажуть фахівці, та навіть має ряд переваг. Хотілося дуже показати, що навчилися і що почали виробляти наші виробники Хмельниччини, що в нас дуже чудові люди, які відшивають дуже чудову форму, які роблять дуже чудову амуніцію, що це значно дешевше, ніж де-інде, і що нема потреби шукати щось за кордоном. Пан Сергій каже, вже більше року його компанія, окрім головного виробництва, розпочала пошиття тактичного спорядження. Нині їхні бронежилети визнали найкращими в Україні. Тепер освоюють виготовлення броньованих мішеней. Такого немає ніде. Ну, от є патент, такого ніде ніхто такого не робив. Використовується плита для захисту, для використання в такому легкому бронежилеті. Виходить, оцей вигин зроблений для того, щоб, якщо, не дай Бог, попаде куля в верхню частину бронежилета, рикошет не пішов в шию, не порізався. Оце ніхто цього не використовує. Бо такого вигину його технологічно дуже важко зробити. Ну, це в нас на це пішло 6 місяців. Та справжньою гордістю виставки став безпілотний коптер – апарат місцевого авіамоделіста Сергія. Чоловік зізнається, безпілотник – не його власний винахід. Втім, хмельничанину вдалося його вдосконалити. Тож наш коптер вміє безшумно підніматись на висоту до 2 кілометрів, стійкий до вітру та завдяки сучасній камері може стати очима військових на великих відстанях. Максимальна швидкість його 130-120 км/ч. Переваги його над іншими такими подібними апаратами – тим, що він має здатність дуже довго літати. Подібні апарати літають 18-20 хвилин максимум. Цей апарат буде підніматися на висоту 2 кілометри і буде літати в районі 40-45 хвилин. Виставка військового спорядження триватиме 10 днів. Подивитись на експонати та надати посильну допомогу армії запрошують усіх охочих. Воскресимо мир разом. Тетяна Присикар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.